Оголошуються локдауни один за одним і в сусідній Європі. Там міста накриває третя хвиля коронавірусу. Як намагаються її стримати та чи буде кінець пандемії, розкаже Олена Абрамович. Повнені реанімації та порожні головні площі. Так зараз виглядає чимало європейських столиць. Цього тижня уряди низки країн оголосили про третій локдаун. Від суботи зачинився Париж і загалом третина міст Франції. Виходити з дому без нагальної потреби заборонено. Водночас прогулянка на свіжому повітрі у переліку необхідних потреб. Усе не так уже й погано, бо гуляти можна скільки завгодно в радіусі 10 кілометрів від дому. Тож формулювання доволі розмиті. Із собою треба носити дозвільний папірець, але порівняно з попередніми локдаунами у нас значно більше свободи. Більше свободи надали у третій французькій локдауні торговельній індустрії. Не зачиняли книгарень, флористичних магазинів та крамниці з солодощами. А от одяг чи меблі зараз не купиш. І так буде ще 4 тижні. Від суботи на суворому карантині і Польща. Ситуація справді погана. Узяти все під контроль зараз має принципове значення. Торгівельні центри, кінотеатри, театри, музеї, галереї та інші розважальні заклади будуть зачинені по всій країні. Басейни, сауни, солярії, спортивні центри також. Закрили ресторани, бари та казино. У більшості країн Західної Європи, до речі, заклади харчування досі закриті ще від часів другого локдауну. Що ж стосується Польщі, там обмеження планують скасувати 6 квітня, одразу після католицького Великодня. Так само в умовах суворого карантину святкуватимуть Великдень італійці, жителі німецького Гамбурга і низки інших європейських міст. Як на мене, нічого нового. Я вже два свята провів у такому ж режимі – Великдень і Різдво, сидячи вдома. На жаль. Це може тривати роками, тож нам варто будувати відповідні плани і не сподіватися, що все зміниться за 2-3 місяці. Віруси завжди були, є і будуть з нами. Нідерландський уряд уже вирішив, коли все має закінчитися остаточно. Організаторам концертів, фестивалів і конференцій дозволили планувати заходи з 1 липня. До того часу в країні мають вакцинувати більшість населення. Та експериментальні масові дискотеки продемонстрували позитивні результати. Якщо ж раптом щось піде не так, уряд обіцяє відшкодувати бізнесу 80% витрат за скасовані події включно до 31 грудня. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».